Продовжуємо наш репортаж. Зараз два автобуси стоїть. Запросили так званих тітушок, яких було заблоковано біля паркану. От ви бачите остальних колону так званих тітушок підводять до автобусів. От бачите, поліцейський несе форму, тому що багато з цих молодих людей поскидували з себе камуфляжі. Ви бачите, яку кількість камуфляжів несе поліція. На даній ділянці, де вони були прижати до паркану, заблоковані, проходять слідчі дії. Поліція зараз наразі туди не пускає. Продовжується погрузка в автобуси. На попередніх відео я говорив. На попередніх відео я говорив, що серед молодиків багато малолітніх. Зараз ви бачите, вони ховають лиця. А що ви перебігаєте? Багато поліції, поліція, багажні відділення ховає камуфляжі, які були на так званих тітушках, як в народі їх називають. Звідки ці самі молодики, ми не знаємо. Просили ми опізичити даних осіб, з'ясувати, звідки вони отримують. Бачите, вони сидять, закривають свої обличчя, вивозять їх зараз на вивозять їх на міліцейських автобусах. Міліцейськими номерами закриваються вони шнурками, повні їх автобуси, грузяться. Отака от ситуація. Зараз поліція вивозить так званих тітушок. Ми бачимо, в салоні автобусу також знаходиться багато поліцейських. Ось номери ви бачите на синьому фоні. Проходить погрузка. Дехто повикидав камуфляжі, а дехто з камуфляжами проходить автобус. Давай сюда, иди! Сюда иди! Сюда иди! Сюда иди!
кадрах, ви дивіться, практично. Да куда это? Пойдем. На ці обличчя. Давай. Можливо, хто пізнає цих осіб, пишіть. Я зараз розумію, що ви тут не будете. Ладно, ви зі мною, ладно, ви з вами. З нашими характерами. Повний автобус забитий. Різного віку.